потреба кожного українця в тому зараз, щоб усвідомити свою відповідальність за свій власний стан, за свої переживання, які зараз є. І ці переживання є неминучими. Тому і тут ми можемо допомогти їм з нашим досвідом. Звичайно, бо перш за все є дуже таке ключове і важливе правило сьогодення. Воно називається дуже модним зараз словом, яке називається як психоедукація. Тобто це обізнаність людини щодо того, що з нею відбувається. Бо найбільше, найстрашніше, що може відчувати людина в будь-якому стані, психоемоційному чи соматичному, це незнання того, що з тобою відбувається. І тому, коли людина усвідомила, що вона знаходиться в стані тривоги, а тривога – це, умовно кажучи, страх, який шукає персоніфікацію і не знаходить чогось конкретного. Або це конкретний вже страх, чи це є депресія. Коли людина це відчуває і ідентифікує на будь-якому своєму побутовому рівні, то це вже стає підставою для того, щоб далі щось з цим конкретно робити. І це починається те, що називається психоедукація, тобто треба з цим розібратися.